Усім великий привіт! Придбав я собі ось такий чугунний азіатський казан. Він є 12-літровий, в діаметрі має 40 см. Казан має кришку-сковороду, тобто кришка. Цю кришку можна використовувати як сковороду. Фірма Ситон, це є українська фірма. Також бачу, тут є в казанку повністю вся інструкція. Як за ним доглядати, також їхні вироби, якою продукцією вони займаються. Але для того, щоб почати на ньому щось готувати, якусь їжу, цей казан потрібно обробити в два етапи. Перший етап – потрібно виплавити всю заводську смазку, бо на заводі, коли його виготовляють, щоб чугун не ржавів, його обробляють заводською смазкою. Тобто якоюсь олією, оливою, ну не знаю чим, щоб він не ржавів. Нам потрібно від цієї заводської смазки, від цього заводського покриття його повністю випалити, щоб він нашу їжу не портив наш смак. А другий етап, потрібно цей же самий казан знову ж таки обробити смазкою, олією, оливою, для того, щоб він знову ж таки не ржавів. Буду я його обробляти ось такою ляною олією. От. Для того, щоб зробити плівку, щоб він не ржавів. Бо чугун має таку властивість, що навіть якщо заводську смазку, покриття це заводське, випалити, на другий день чи на третій день він сам від себе поржавіє. Буду я обробляти сам казан і також сковороду. Отож, поїхали. Кладемо казан на вогонь і опалюємо його. Правда, трохи не та погода, паде сніг, але я думаю, це не проблема. Все одно ми його мусимо опалити. Казан майже повністю вже опалений, так як ви бачите, заводська смазка повністю вигоріла. Казан став зовсім іншого кольору. От видно, як вона вигоряє. Також пропалюємо всі ручки, все повністю пропалюємо, щоб все повністю випалити. Казан наш опалений, забираємо його з вогня і кладемо, щоб він трошечки охолонув. І кладемо нашу сковороду також і опалювати так само, як цей казан. На сковороді чітко видно, як вигоряє це все. Наш казан вже трошечки вистиг, але воно ще гарячий. Зараз візьмемо драпак. І драпаком його трошечки потру. Так, трошечки є на дні сміття. Це може від ручної щітки трохи є, а також є залишки спаленої старої заводської смазки. Отож, наш казан перший етап пройшов. Слідуючий етап ми будемо його намазувати олією для того, щоб він не ржавів. Казан я вже повністю обробив. Тепер оброблю нашу сковороду. Перше казан не вийшло зазняти, бо на дворі пішов сильний сніг. Камера повністю була засніжена, але лишилася сковородка. Зараз на сковородці покажу, як я починав обробляти казан. Взяв щітку, трошечки щіткою
почихав. Бо як-не-як це є чугун. Чугун це є пористий матеріал. І за допомогою щітки можна залишки старої вигорної смазки можна за допомогою щітки її вибрати. Так, потер, все добре, все чисто. В інтернеті є дуже багато способів, хто як обробляє олією. Я вибрав такий спосіб обробки. Хтось зразу на вогні казан заливає олією, хтось його добре вимиває, потім заливає олією. Є дуже, дуже багато способів. Я вибрав цей спосіб. От, добре розмастити її, щоб наша олія заповнила повністю всі пори нашого чугуна. Ручки, все повністю, все намащуємо олією. Так, все намачено олією, все добре. Далі, дивіться, що далі я роблю. Так, наш казан ще трошечки гарячий. Зараз я поміняю місцями, щоб було краще видно. Тепер я беру паперові рушники і витираю олію. Дивіться, який наш казан грязний. Я кажу, є такі, що миють казан водою. Є дуже багато способів. Ну, я кажу, я обрав ось такий спосіб. Дивіться, який казан всередині наш чорний. І ви собі уявіть, якщо казан не обробити його і зразу на новому готувати їжу, уявіть, яка би це була їжа. Дивіться. Тепер те саме із нашою сковородою. Саме і гарно протерти. Повторюємо другий раз. Наливаємо олії і розмащуємо. Це виходить, що якщо повторити цю справу пару раз, ми для нашого казанка
зробимо своєрідне, так якби, тефальне покриття. Як порівняти наш паперовий рушник із першим разом, він же не такий грязний, як був. Тобто наш казан, він же робиться чистий. Ось. Тільки ще чуть-чуть має отакий чорний бруд. Решту все повністю чистесеньке. Це тільки друга процедура обробки. І так само з нашою сковородою. От і вся процедура. Наш казан повністю готовий до приготування будь-якої їжі на вогні. Саму головну процедуру ми зробили, це позбавилися від заводської смазки і наклали нову. Тим самим позбавили наш казан від ржавіння. Бо самі розумієте, хоча це все можна було не робити, але потім, коли щось на вогні готувати, казан поіржавіє, його треба чистити дротяною щіткою, мити. А так він вже повністю готовий для приготування їжі. От і вся процедура, казан повністю чистесенький, нежирний, виглядає так як новий. Про кочегарив його пропалив 3 рази. Я думаю, для цього більш-менш достатньо, так як він є новий і на ньому не видно ніяких пошкоджень, таких глибоких раковин, якихось заводського браку, що треба було спилювати. Досить таки непоганий казан. Думаю, 3 рази для цього буде достатньо. Хоча цю процедуру можна продовжувати і 5, і 10. Ну, все залежить від казана, від його якості. От. Ну, так що це все. Так що будемо пробувати щось на ньому готувати. Кому це відео сподобалося, було корисне. Кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Буде ще дуже багато нового і цікавого відео. До нових зустрічей. Па-па.